Є можливість оплачувати безготівково, тобто кредитною карточкою. Ну, ця система запрацює разом в комплексі з цією, коли вже внесеться всю базу даних всіх мешканців, тобто і коли буде стояти камера. Якщо ви паркувалися на паркувальному місці, ви підходите до апарата, нажимаєте на апарат, вводите, наприклад, номер свого транспортного засобу, він вам буде показувати, скільки ви маєте будете сплатити за годину, чи за 2 години, чи там за 3 години часу. Ну, на даний момент стоїть 1 година. Тобто, якщо ви паркувалися на 1 годину, ви хочете сплатити готівкою, ви нажимаєте готівку. Якщо хочете сплатити банківською картою, нажимаєте банківською картою. Якщо хочете сплатити як постійний клієнт, ви просто торкаєтеся до прибора карточкою і ви виїжджаєте без перешкоди. В даному випадку ми сплачуємо готівкою 1 година 6 гривень. Є місце для оплати. Операція виконана успішно, тобто ви можете отримати свій чек. Система запуститься повністю через декілька тижнів, коли вже будуть працювати ці баларди. Зараз це елемент системи. Тут зараз 60 паркувальних місць, ну взагалі, а там буде 180, да, здається? 126. Ну, коли вже повністю запрацює вся система, 126 загалом паркувальних місць. Чому приватний перевізник, а не, наприклад, комунальне підприємство? Хороше приватний питання. Дивіться, тут воно потягнуло, це 1 200 000 гривень вже на сьогодні. Тільки зараз. Оця вся система, відеокамери, це, тобто це дуже великі гроші, ви розумієте? Ми на комунальне підприємство, ну, в нас просто на сьогодні немає грошей. Поки що міська рада такі гроші не готова виділяти. Де є значні потреби в коштах, там будемо залучати, ну, через відкритий тендер приватних інвесторів. Де, скажімо, потреба в коштах менша, безумовно, будемо давати комунальному підприємству. А скільки вони будуть свого прибутку віддавати місту? Скільки? Вони платять паркувальний збір, тобто є фіксована плата. В них скільки є... буде місто отримувати? Ну, в рік от старого міста 200 тисяч приблизно, попередньо ми порахували. Призна частина не блокується, безумовно. Ця схема організації дорожнього руху, розміщення парковок, воно погоджено з поліцією. Тобто це ж не то, що я чи він прийшов, все погоджено, є відповідний проєкт. Проєкт враховує рух потоків транспортних. Всі місцеві мешканці, їхні машини будуть внесені в систему, вони будуть безперешкодно в'їжджати. Відеокамера буде зчитувати номери, вони написали заяви. Чек має лежати, ну, на видному місці. От, в машині. Якщо чек не лежить і там не видно час паркування, є підстава сфотографувати машину, і це вже адміністративна справа, якщо видно номер машини.